Які прийшли зацікавлені особи. Справа була повернута на допрацювання, як вам всім вже відомо. Повідомляли нас про те, що адреса є правильна Верховського 45А. На дану адресу скерували ми судову повістку повідомлення. Проте не повернулись нам судову повістку повідомлення до поштового відділення. Яка причина неявки суду нам невідома. Проте в нас є інформація, так для загалу можу вам повідомити, бо є слухачі. 31 жовтня по пошті надійшло клопотання. За підписами адвоката Давридова ОА і особи, яка притягується до адміністративної відповідальності Гладюка МД. Про закриття провадження по справі про адміністративне правопорушення щодо притягнення Гладюка Миколи Дмитровича до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення в зв'язку з відсутністю події складу адміністративного правопорушення. Я вам написати. Якщо не хочете на камеру, ставайте зад. Провадження залізничного району суду міста Львова знаходиться адміністративна справа щодо притягнення Гладюка Миколи Дмитровича до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КОА. В той же час Гладюк МД та захисник у відповідності до статті 277 із значком 2 КОА не отримали повісток щодо дати місця розгляду справи. Однак Гладюк МД та сторона захисту вважаємо, що в діях відсутній склад адміністративного правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною 1 статті 130 КОА, оскільки останній не керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння в той час, як обставини щодо перебування особи, яка притягується до адміністративної відповідальності в стані алкогольного сп'яніння, були встановлені з порушенням порядку, що передбачені законом і не дають підстав вважати, що дана особа керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, тому в діях Гладюка Миколи Дмитровича відсутній склад адміністративного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 КУАП, що є підстави для закриття провадження по справі про адміністративне правопорушення, що в нього з підстав встановлених пунктом 1 статті 247 КУАП, що полягає в наступному. Так, Гладюк МД в ніч на 7 вересня 2016 року повертався дорогою з Києва до Львова. Зупинившись на заправній станції, до нього підійшов інспектор патрульної поліції, вимагав пред'явлення документів. Після пред'явлення Гладюком МД всіх необхідних документів, інспектор патрульної поліції, під'їхавши до автомобіля та перебуваючи поряд з авто Гладюка МД, повідомив останнього, що він нібито перебуває в стані алкогольного сп'яніння, оскільки в нього присутні ознаки, які характерні для такого стану. Згідно інструкції про порядок виявлення у водії транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, затверджує наказом МВС України і МОЗ України за номерами 1452-735 від 9 листопада 2015 року. Огляду на стан сп'яніння підлягають водії транспортних засобів, щодо яких поліцейського уповноваженого підрозділу національної поліції є підстави вважати, що вони перебувають в стані сп'яніння з ознаками такого стану. У відповідності до пункту 3 вказаної інструкції ознаками сп'яніння водія транспортного засобу є запах алкоголю з порожненої рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покрову обличчя, поведінка, що не впадає в установці. Такі ознаки були на момент звернення працівника поліції до Гладюка МД відсутні, оскільки він не сидів за кермом стоячого автомобіля. Такі ознаки були відсутні і в подальшому. В свою чергу Гладюк МД повідомив інспектору патрульної поліції про те, що він повертається з переатестації міста Києва, не вживав алкогольних напоїв, а ознаки, що є характерні для стану спини, які нібито були виявлені інспектором, є не що інше, як характерні ознаки його втоми, психологічного навантаження, недосипання в останні дні. Інспектор наполягав на проведенні огляду на предмет стану сп'яніння на місці. Проте Гладюк МД відмовився, оскільки в нього виникли сумніви з приводу коректності проведення процедури, та запропонував пройти огляд в спеціалізованому медичному закладі. Інспектор, не взявши до уваги аргументи, почав складати протокол серії АП номер 08-5108 8 вересня 2016 року о 22 годині про адміністративне правопорушення щодо притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КОАП за керування автомобілем з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Потрібно зазначити, що на час, коли до автомобіля підійшов інспектор патрульної служби, авто не знаходилося в русі. Авто перебувало на території заправної станції припаркованого стані з виключним двигуном.